Я думаю, що тут кожен може, знаєте, десь надрукувати і за кого завгодно можна розвісити. Це не моя листівка точно. Як ви думаєте, хто місце? Кому це вигідно? Може, навіть той, про кого це написано, може і таке. Я ж не виключу, тут багато варіантів. Перераховувати у вас плівки не вистачить, жартую. Давайте.